8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Лаву головного управління Національної поліції України в Миколаївській області поповнили нові співробітники. 25 поліцейських сектору оперативного реагування склали присягу. Останні 4 місяці новачки провели в Одеському центрі первинної підготовки. Там вони оволодівали базовими навичками. Кажуть, працювали недаремно і вже готові приступити до своїх обов'язків. Я навчалася і отримала юридичну освіту і хочу на практиці реалізувати свої знання, служити на вірність нашому народові і маю змогу і намагатимусь вдосконалити те, що сьогодні ми маємо, і щоб в нашій країні все стало тільки на краще. Олександр Піхаленко – колишній військовий. Серед новоспечених поліціянтів і його син – теж Олександр. Свій вибір, він так вирішив, я тільки за. Якщо він так хоче і хоче цього добитися, чогось в житті, то він повинен це робити сам. Я завжди цінував справедливість і верховенство права і закону. І вирішив, що піти до поліції – це дуже правильний вибір, щоб зробити свій внесок в суспільство, щоб зробити якусь користь нашій державі. За словами керівництва Національної поліції, порівняно з минулими роками кадрова ситуація не критична. Але недобір все-таки існує, тому новим співробітникам раді й обіцяють, що ця присяга не остання у 2018 році. Будуть ще набори і в службу дільничих офіцерів, і групи швидкого реагування. Тобто потрохи процеси йдуть, набори продовжуються. Я думаю, що цей некомплект, який на сьогодні є, він для області не є критичним. Завтра співробітники поліції розселяться на місцях дислокації, де розпочнуть службовий шлях. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Обласна офтальмологічна лікарня отримала нове обладнання для діагностики та лікування дітей з вадами зору. Кошти на оновлення устаткування збирали волонтери під час акції «Я хочу бачити життя». Щільові лампи вже встановили в приймальному відділенні та в дитячому кабінеті. У рік до лікарні звертається більше 5 тисяч маленьких пацієнтів, і майже кожен потребує обстеження на цьому обладнанні. Щільові лампи – це як фонендоскоп для терапевта, педіатра. Тобто це те обладнання, яким ми користуємося ежедневно, многократно. Відповідно, на цьому місці раніше стояла достаточно старая, изношенная, советского производства, с тех времен, 60-х лет, щелевая лампа. И, в общем-то, сравнивать их, конечно, невозможно. Головний лікар обласної офтальмологічної лікарні каже, обладнання для діагностування безпосередньо впливає на якість надання допомоги пацієнтам. Удобство и качество оптики, ну, оно несравнимо. Соответственно, чем лучше оборудование, тем больше мы можем увидеть, тем более качественно мы можем провести диагностику патологии органа зрения, ну и, соответственно, оказать помощь на более высоком уровне. Потому что чем выше качество диагностики, тем выше наше качество оказания помощи. У 2017 році Всеукраїнський фонд «Серце до серця» організував 12-ту акцію. Кошти по всій країні збирали саме на обладнання для офтальмологічних лікарень, тож заходи відбувались під гаслом «Я хочу бачити життя». У нас було дуже багато волонтерів, дуже багато мероприятий, фінальні концерти по всім вузам, школам, по областям, районам. І я дуже рада тому, що акція набирає обороти. І от в прошлом году була найбільша сума за всі 12 років проведення зібрана. В ході акції «Я хочу бачити життя» в Миколаївській області зібрали 194 тисячі гривень. На ці кошти закупили та вже встановили в лікарні 2 щільові лампи. Та ще 3 інші апарати згодом привезуть до лікувального закладу. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінусь вже по обід о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.